Шановні земляки, сьогодні ми знов зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка звалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника, смілянина Горботенка Руслана Олександровича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни – цвіт української нації. Горботенко Руслан служив солдатом, водієм, санітаром медичного пункту 4-го аеромобільного батальйону військової частини Збройних сил України. 30 жовтня 2023 року помер в районі населеного пункту Комишуваха Запорізької області внаслідок гострої серцево-судинної недостатності. Шануємо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка. Шановні присутні, сьогодні ми знову зібралися з сумної нагоди, щоб вшанувати пам'ять Горботенка Руслана Олександровича, в якого перестало битися серце. Тяжко підбирати слова в такі хвилини, тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації від себе особисто висловити щирі слова співчуття рідним, близьким, друзям Руслана. А нам всім міцного здоров'я, мирного неба і найскорішої перемоги. Дорога родина, шановна громада, білий смуток вкотре прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, молодій людині, який ще жити та творити, виховувати дітей. Але він зробив для себе вибір, пішов захищати нас з вами. Мати втратила коханого сина, дружина втратила люблячого чоловіка, доньки втратили прекрасного батька. Нема слів для втіхи, щоб висловити всю ту біль. Але я хочу від імені себе, всієї смілянської громади, міського голови, висловити найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! До спільної молитви запрошуються священнослужителі нашого міста. Ой, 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 ой
Наші хлопці, наші воїни сьогодні пішли захищати нашу батьківщину з вірою в те, що вони зможуть перемогти, що вони зможуть вигнати ворога з нашої землі. І це дійсно так. Якби не було цієї віри, вони б навіть би і не намагалися це робити. І лише у нас повинно бути зараз єдине бажання і надія на те, що не лише віра в наших воїнів в те, що вони переможуть і виженуть ворога, але віра повинна жити в їхніх серцях свого Творця, нашого Спасителя Господа Ісуса Христа, в руках якого є якраз наше життя. Тому що Він його дає і Він його забирає. Забирає у кожної людини, тільки йому відомих причин по-різному. Комусь більше дає час земного життя, комусь менше. Але дійсно, ще раз наголошую, Він є володаром нашого життя. І тому, браті і сестри, в сьогоднішній день, прохаючи милості у Бога про те, що Він спростив йому все, що Він нарішив як людина, тому що ви всі чули в молитві сказано, немає людини без гріха, тільки один Бог. Ми надіємося на те, що віра в серці Руслана, нашого воїна, нашого героя, тому що він пішов захищати, тому що він не злякався, тому що він розумів, що в будь-який момент може загинути, що віра жила в його серці і надія на те, що не лише переможе, але Бог його помилує і прийме у свої райські обителі. І тому дійсно ми надіємося на те, враховуючи його заслуги перед народом. Тому що сам Спаситель сказав, немає більшого подвигу, як віддати життя за друзів своїх. А раз він там був, значить він був готовий і це звершити. Тому ще раз і ще раз просимо вас, шановні наші воїни, вірте Богу, моліться Богу, пам'ятайте, що в Його руках ваше життя і ваш захист. І Господь вас всіх помилує. І особливо сьогодні просимо, щоб помилував новопредставленого Руслана Олександровича.